Мої шанування на каналі ТВА і знак оклику щодня. Програма, в якій ми розмовляємо з гостями студії про найважливіші події у правоохороні, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Позбавлення Вищим адміністративним судом України депутатства Сергія Власенка, опозиціонера та захисника Юлії Тимошенко – це, без сумніву, головна подія у правовій царині, чи радше не правовій. Про неї ми говоритимемо сьогодні. Поки давайте подивимося, як це було. Фрагменти сьогоднішнього засідання. Що викладені в позовній заяві обставини є обґрунтовані, а тому адміністративний суд, адміністративний позов підлягає задоволенню. Керуючись статтями 18, 159, 163, 180 Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив адміністративний позов голови Верховної Ради України Рибака Володимира Васильовича до народного депутата України Власенка Сергія Володимировича про дострокове припинення повноважень народного депутата України задовольнити. Достроково припинити повноваження народного депутата України Власенка Сергія Володимировича 6 березня 2013 року. Постанова є остаточною, не підлягає перегляду в операційному чи касаційному порядку. Судді підписи. А всі судді підписали це рішення? Чи хтось хоч може дійсно суддя є в цьому залі? Застережені. Всі, так? Ви наступний раз, коли рішення читаєте, коли вам передають з адміністрації президента, ви хоча б готуйтеся. ЄСПЛ – це Європейський суд з прав людини. І державні символи на собі не носіть, а то поганите українську державу. Наші гості сьогодні – Павло Петренко, секретар Комітету Верховної Ради з питань верховенства права та правосуддя. Мої вітання. Добрий вечір. Та Сергій Головатий, тричі колишній міністр юстиції, народний депутат шести скликань, відомий правник. Мої ж вітання. Добрий вечір. Як ви оцінюєте те, що сталося буквально годину тому? Ну, я думаю, що цей сигнал фактично говорить про те, що в Україні є диктатура, що ми перетворилися в Білорусію. Причому в найгіршому сценарії, який розвивається в цій країні. Тому що те, що відбулося з Власенком, говорить про одне, що влада системно знищує всіх тих людей, які їй протистоять. Власенко є захисником Юлії Тимошенко, вони його фактично цим самим вибили, і кримінальна справа проти нього порушена, вона не закрита станом на сьогодні. Про це заявив Арсеній Яценюк після судового засідання. Взагалі говорити про юриспруденцію у цьому рішенні нема сенсу, тому що там жодної правової норми, яка б підтверджувала рішення цього суду, немає. Власенко не є адвокатом. Це підтверджено доказом, який надав захист в особі Арсенія Яценюка. Це підтвердила навіть Генеральна прокуратура, яка була сьогодні долучена до справи. І вони письмово і усно заявили, що Власенко не був адвокатом у справі Тимошенко. Він був захисником як спеціаліст у галузі права. Як, проте, власне, і в будь-яких інших справах. Як і, власне, в будь-яких інших справах. Ну, може, він якихось інших був адвокатом? Насправді, ситуація в тому полягає, що судді фактично зачитали заготовлене рішення. Судді не вели процесу. І, до речі, сьогодні було засідання профільного комітету, де я є секретарем. Я піднімав це питання. Був членом цього комітету і є Сергій Власенко. Сергій Власенко так само є членом цього комітету. Я піднімав питання перед заступником голови Вищого адміністративного суду. Кажу, ну, звичайно, ми не маємо права втручатись в правосуддя, якщо у вас воно є, це правосуддя. Але скажіть мені, будь ласка, коли є така низка доказів, то ви як фахівець і юрист, ваша думка, він стулив плечами, каже, ну, звичайно, якщо є всі докази, то не можна людину позбавляти мандату. Але ми буквально через пару годин побачили те, що відбулося в приміщенні суду, коли судді зачитали фактично заготовлене рішення. Тому ми на сьогоднішній день маємо ситуацію, що політичні репресії просто розкручуються, і цей меховик перетворюється вже такий вал. Але вони нас не залякають, тому що питання в тому, що зараз позбавили мандата Власенка, післязавтра це буде хтось інший, і фактично буде знищений парламент. А коли буде знищений парламент, то це кому вигідно? Це вигідно президенту. Президенту вигідний слабкий парламент, який не працює, і він робить все, щоб, така ситуація відбулася. Сергій Петрович, ваша думка як правника і депутата шести скликань, до речі, в останньому ви були в лавах фракції партії регіонів, якщо не помиляюся. Я взагалі-то хотів би говорити виключно як правник. Так. З професійної точки зору, виключно юридичної. І політичні оцінки, якщо буде час, я хочу залишити на кінець. Але передовсім правнича сфера. Це медаль, яка має дві сторони. Перша сторона – історія питання, сумісництво.
Повернемося до історії. 28 червня 96-го року приймається українська конституція, яка забороняє сумісництво. Я на той час перебуваю міністром юстиції України і народним депутатом України. Конституція не дозволяє сумісництво. 28 червня – це п'ятниця, вихідний день. В понеділок вранці, 8 годині ранку, я у приймальні президента України із заявою про відставку як міністра юстиції в зв'язку з несумісністю депутатського мандата і посади міністра юстиції. В 9 ранку президент України накладає резолюцію. Відставку не приймаю. В 9.30 я у кабінеті голови Верховної Ради Олександра Мороза із заявою про складення депутатських повноважень в зв'язку з неприйняттям моєї відставки президентом України. Це понеділок. У вівторок починається сесійний день. В 10 ранку я стою на трибуні Верховної Ради і складаю депутатські повноваження. Це до чого такий екскурс в історію? Це до того, що якщо Конституція визначає порядок і вимогу несумісництва, вона має розпочатися в той день, коли настає сумісництво. У питанні з Власенком. Власенко – адвокат і народний депутат. Він набув статусу народного депутата 19 грудня, склавши присягу. І якщо він адвокат, високопрофесійний юрист, він знає закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, який передбачає про те, що так само і закон про статус депутата не дозволяє адвокатської діяльності. Отже, 19 грудня мала вже бути заява народного депутата Власенка до, відповідно, адвокатських органів про те, що він припиняє своє право на здійснення адвокатської діяльності. У цій ситуації, це є вимога відповідно до закону, чи процедура передбачена законом про адвокатуру. У цій ситуації адвокат Власенко діяв непрофесійно. Він сам себе підставив. Він заяву мав написати 19 грудня. Тим самим він дав формальну причину, формальну підставу діяти так, як діє відповідні політичні противники. Це один бік медалі. Це помилка Власенка. І він діяв як політик незавбачливо, як професіонал чи адвокат – непрофесійно. Суд – друга сторона медалі. Сьогодні ще рішення суду і дії колегії суддів ВАСУ. Звичайно, що судді мали, розглядаючи цю справу, взяти до уваги всі обставини, які її стосуються. Тобто суд мав з'ясувати, чи депутат Власенко з 19 грудня здійснював адвокатську діяльність. А на ці питання дає відповідь закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, який каже, що адвокатська діяльність здійснюється адвокатом, професійним адвокатом на підставі, перше, договору про правову допомогу клієнтові. Значить, суд мав з'ясувати, чи є такий договір. Адвокатська діяльність здійснюється особою, яка має свідоцтво про адвокатську діяльність, посвідчення адвоката. Суд мав з'ясувати, чи є в матеріалах справи, про яких, де Власенко здійснював оті функції, які він називає захисні, чи він пред'являв свідоцтво на здійснення адвокатської діяльності, посвідчення адвоката і так далі. Зрозуміло, що ми бачимо, що він не здійснював цю діяльність на підставі свідоцтва, на підставі посвідчення адвокатського, на підставі договору про надання юридичної допомоги. Отже, суд усунувся від необхідної процедури і вимоги з'ясувати всі факти і всі обставини документальні, свідоцтво, посвідчення, сам факт перебування адвоката Власенка у судовому процесі, як то передбачено законом про адвокатську діяльність. Суд цього не зробив. На підставі цього ми маємо всі підстави. Юридичні підстави говорити про суддівське свавілля, про те, що судді цієї колегії ВАСУ діяли свавільно у порушення суддівської присяги, у порушення закону, по вимогах положень закону про адвокатуру, адвокатську діяльність. Вони не встановили факти і не підтвердили ці факти, що адвокат
Власенко здійснював саме адвокатську діяльність, передбачено законом про адвокатуру і адвокатську діяльність. Адже наявність не скасованого адвокатського свідоцтва не є доказом, скажімо, проведення адвокатської діяльності. Ну не тільки, там багато можна відповідати. Скасоване. Там і зупинення права, і припинення права, і скасування посвідоцтва. Це те саме, що коли ви маєте водійські права і не водите автомобіль, а до вас приходить інспектор ДАІ і штрафує вас за те, що ви порушили нібито правила дорожнього руху. Та сама логіка. Розумієте? Або по такій самій логіці можна позбавити депутатського мандату особу, яка займається викладацькою діяльністю. Якщо вона має там ступінь доцента. Не тільки концертною діяльністю там, і так далі. По такій самій логіці, Кличко говорить, що в мене є спортивна ліцензія. У нього є спортивна ліцензія, його так само можуть позбавити депутатського мандата. Але тут ситуація глибша насправді. Чому ціллю став Власенко? Тому що Власенко є захисником у надзвичайно резонансних справах, це справа Щербині, де він вибудовує захист чітко, агресивно і захищає свого клієнта Юлію Тимошенко на громадських засадах як спеціаліст в галузі права. І тому те, що використовується такий механізм до нього, щоб він фактично був залежний через кримінальні справи і не мав депутатської недоторканності, ну це чіткий сигнал. Це дуже поганий чіткий сигнал, що фактично в Україні немає незалежного правосуддя. І ті думки експертів, які розповідали, що треба було вибудовувати захист Тимошенко виключно там на якихось юридичних засадах, і тоді би суди чесно розглядали справу, ну це маячня повна. Ми побачили два дні, коли Арсеній Яценюк дуже чітко, дуже аргументовано і логічно давав позицію, що не може Вищий адміністративний суд, а не встановивши той факт, що Власенко дійсно не займався адвокатською діяльністю, б, не врахувавши ті докази, які свідчать, явно свідчать, це, зокрема, лист колегії адвокатів в Львівській області, де Власенко фактично був на обліку, що Власенко не то, що призупинив адвокатську свою діяльність, він припинив свій статус адвоката, він не є адвокатом. Не врахувавши навіть покази Генеральної прокуратури, як суб'єкта тих кримінальних справ, де Власенко виступав захисником. Просто бере, виносить рішення, говорячи, що в ретроспективі колись хтось був адвокатом, тому зараз треба його позбавити мандату, то по такій логіці можна і мене позбавити мандатом, тому що я до набуття статусу народного депутата теж був адвокатом. Ви, до речі, писали в кваліфкомісії? Я писав відповідну заяву. Коли? Десь в листопаді місяці минулого року. Бачите, ви підстрахувалися, ви робили це раніше. Та питання в тому, що і Власенко підстрахувався. Він, будучи депутатом, відробив відповідні заяви, що він не займається адвокатською діяльністю. Писати заяву на скасування свідоцтва. Він писав відповідні заяви. Тому ці документи так само були досліджені в суді. Але суд не дав йому оцінку. Ціль була інша. Ціль була в тому, щоб позбавити Власенка мандату. І тут ще є дуже погана інша сторона. Тому що насправді фактично сьогоднішнє рішення віддаляє нас від Європейського Союзу. До речі, я хотів саме у продовження цієї історії. Вже з'явилася реакція віце-президента Європейського парламенту Яцек Протасевич. Заявив, що позбавивши власника депутатського мандату, Київ зробив один крок назад, ще один, від підписання угоди про асоціацію Україна-ЄС. Це, до речі, такий запис віце-президент зробив на своїй сторінці у Твіттері. Ну, не знаю, чи це офіційна позиція чи ні, але... Якщо робить таку заяву віце-президента Європейського парламенту, то я думаю, що це офіційна позиція, це не його приватна позиція. Це вже пішла політична площина, внутрішньополітична оцінка, зовнішньополітична оцінка, але я ще раз хочу наголосити. Якщо ті особи, які мають статус депутата, а тим більше професійними адвокатами, юристами, діють так незавбачливо, так необережно, так непрофесійно, а ситуація в Україні з суддівством, я повторю те, що я сказав на останньому ефірі в програмі «Безуглик справедливість», що, на моє переконання, сьогодні судовий корпус у переважній більшості в Україні – це скопище негідників і покидьків, це зграя мерзотників, і саме чому ми маємо суддівське свавілля, яке накладається на свавілля поліційне, міліції, на свавілля диктатури більшості в парламенті, яка, не маючи реальної більшості 40 живими депутатами, має механістичну кнопкодавчу більшість, то в таких умовах, коли в Україні немає практично свободи, коли кожна людина не має відчуття захищеності, то високопрофесійний обов'язок адвоката – діяти обережно, завбачливо і самого себе не підставляти, і колег. І тому не це початок. Початок був покладеним рішенням ВАСУ стосовно депутатів Балоги і Домбровського. Ще більше. Там взагалі немає юридичних підстав для прийняття рішення про відсутність
статусу депутата. Бачите, такої зараз, формули немає. Зараз юриспруденція політика настільки тісно переплетені, що... Так, це є політичні наслідки. І тому я закликав би колег-правників не користуватися аргументами суто політичного характеру. Особливо мене обурило заява Яценюка після рішення. Він сказав, ми сьогодні ввечері оскаржимо це рішення до Європейського суду. Я не знаю. Наявність диплома про юридичну освіту, навіть Чернівецького університету, це як у Власенка, ще не означає наявність юридичних знань. Пане не Сергій, треба обманювати Сергій, людей. Давайте, Європейський суд не приймає скарг на рішення національних судів. Не треба вводити оману людей. Дозвольте тому що такі рішення не оскаржуються у Європейському суді. І це відповідальність перед суспільством опозиції. Тому що суспільство, знаючи, що в Україні немає свободи, в Україні немає правдивої демократії, в Україні права людини не захищені, в Україні немає верховенства права, вони свої надії пов'язують з чим? Ну, з українською опозицією і з Європейським Союзом. Це у нас монолог. Давайте ще раз я відкоментую. Знаєте, пане Сергій, ЄСПЛ може бути? Я і про це теж скажу. Пан Сергій тут дуже гарно розповідає про дуже погану злочинну судову систему. Я хочу всім нагадати, що ви в минулому скликанні були членом фракції Партії регіонів. Це перше. Почалося. Друге, це особисті стосунки. Це не особисті стосунки. Це неважливо. Я важливо скажу реманку. Я вас не перебував. Ви декілька разів були міністром юстиції. Ви були одним з ідейних натхненників тої судової реформи, того стану суду. Перепрошую. Не обманюйте. Я не обманюю. Я категорично, спитайте будь-якого суддю в Україні, я категорично був проти того. І те, що ви голосували, ваша карточка голосувала за багато одіозних рішень. Моя карточка ніколи не голосувала, вона була в моїй кишені, ви обманюєте. Я перепрошую. Шановні друзі, це не важливо, це ж не суперечка. Ви скажіть про ЄСПЛ. Ви просто обманюєте, і ви нечесна людина. Сергій Петрович, якщо ви прийшли на ефір, ви нечесна людина, тому що я моя карточка була в кишені в моїй Страсбурзі. Сергій Петрович, голосував дублікат. З приводу обманювати, то ви будете в своєму виборці. Чому ЄСПЛ ви вважаєте можна подавати? Чому не можна, ми від Сергія Петровича почули? Чому можна? Даю довідку. І те, що тут озвучувалося з приводу великих знань конвенції, ви колись робили заяву, що не можна було до ЄСПЛ оскаржити рішення судів по округу Київської області, там, де засуха програла. Я вам даю довідку. Ви тоді таку заяву зробили, що юристи прийняли неправильну позицію. Європейський суд прийняв до розгляду цю заяву. Дуже оперативно. Стосовно ситуації по власнику. Там було сказано право на вибори. Що по цій... На активне стосовно... чи пасивне виборче стосов... право. Що тут буде оскаржено? Стосовно цієї ситуації. Порушений один з принципів, одне з прав громадянина, в тому числі право на виборів, активне і пасивне. Тому що він є обраним народним депутатом так. на сьогоднішній день. Так. І суд порушує його конституційне право і право закріплене в конвенції. Він був обраний. Він був обраний. Позбавив його мандату незаконно. А незаконно. Конвенція не захищає мандат. Ну давайте ми подивимося, мандат... яким чином конвенція Європейський право. Суд вчергове прийме нашу заяву. Досить таки оперативно. Ви тоді так само критикували, я так розумію, що у вас є певні зв'язки з партією регіонів, ви є їх речником цієї партії. Тому тоді ви так само розказували, що Європейський суд не має права приймати. Він прийняв цю заяву до провадження по 94-му окрузі і призначив справу до розгляду. По Власенку, я думаю, так само Європейський суд цю заяву прийме і дасть добре. Свою оцінку. Добре. І тоді ми якщо з вами поспілкуємося. І скасує рішення про те, що ви кажете, вище адміністративно скасує, тоді я вибачуся перед вами. Дуже тому добре. Що Євросуд рішень національних судів він не дасть, він дасть оцінку. Подивимось. Він дасть оцінку щодо цьому. Скасування. Абсолютно так, він може дати оцінку. Ви зараз того, що критикувати, ви б долучалися, якщо ви правник, ви б долучалися до цього процесу і робили якісь свої активні кроки, щоб не допускати от таких рішень судді. Вступали так, у справи, би, вступали би... у справи, виступали би як експерт. Я ви зараз маєте час. Вам як експерт. А ви зараз просто л'єте воду на мельницю партії регіонів. Розповідаєте, що Власенко діяв неправомірно, необережно. Власенко захищав Юлію Тимошенко. Дуже мало зараз знайдеться адвокатів в Україні, які готові це робити і не бояться. Будь ласка. А ви зараз допомагаєте партії регіонів, розповідаєте, що він поступав не зовсім професійно. Ні, це, ну, як мінімум, можливо, Сергій Петрович говорив про те, що ви написали заяву ще тоді, а він написав я пізніше. Кажу, і цей час було використано владою для того. Датована 19 грудня
коли він набув статусу депутата. В цей день він не мав права сьогодні займатися чи мати він, займатися він адвокатською діяльністю у сенсі він закону про адвокатуру. Дня адвокатської і закон про адвокатуру передбачає подання заяви адвокатом про припинення чи зупинення свого права на здійснення адвокатської діяльності. Така заява не була подана 19 грудня. Цим самим, ще раз кажу, він себе наразив на оцю ситуацію для того, щоб за формальних підстав суд виніс це рішення, а я сказав, що це судове рішення не є юридично обґрунтованим, і воно свідчить про існування і продовження в Україні суддівського свавілля. Сергій Петрович, якраз є час про політичні, зовнішні, внутрішньополітичні наслідки поговорити. Звичайно, це ще один ланцюжок, одна цеглинка у ту велику спецоперацію, до якої належить і справа Тимошенко, і справа Луценко, і справа Власенка. Це велика стратегічна спецоперація, яка здійснюється спільно і нашим східним сусідом Росією для того, щоб Україна не набула в перспективі членства в Євросоюзі. Для того, щоб угода про асоціацію не була підписана. Це все є елементи однієї системної спецоперації, які приведуть в кінцевому підсумку до референдуму про вступ України в митний союз, який закриє нам шлях до Європи назавжди. Це все одні й ті ж речі. І тому я ще раз кажу, у цій ситуації надзвичайно велика відповідальність лежить на правниках, на депутатах, на професійних політиках, для того, щоб, знаючи, які загрози є в Україні, діяти високопрофесійно, а не популістськи, а не суто політично, виходячи із своєї користі. Дякую, тому Сергій що Петрович. Коли позбавили чи сказали рішенням ВАСУ, що немає статусу депутата у Балоги і Домбровського, то не всі опозиційні сили відреагували адекватно на цю. А удар парламентаризму був нанесений спочатку по тих депутатах, тепер це третій, а далі під ланцюг. Що в цій ситуації робити? На кого надіятися в цій ситуації? Хто врятує свободу, демократію, парламентаризм, європейську перспективу в Україні? Якщо ми будемо дивитися тільки на те, що можна отак в одній ситуації так, в іншій так і так далі. Ні, це політична і професійна відповідальність юристів, в першу чергу. Пане Павло, скажіть, будь ласка, ви які вбачаєте зовнішньополітичні наслідки після особливо заяви Європарламенту, ну, одного з очільників? Я ще раз повторюю, можна ставити хрест? Те, що відбувається зараз, це фактично говорить про те, що Україна скочується до диктатури все глибше. І ті заяви, які роблять посадові особи Європарламенту, вони є тими сигналами. Тому що я нагадаю, що сьогодні в день була заява від Єврокомісії і Державного департаменту Сполучених Штатів, які вказали, що у разі позбавлення Власенка мандату з політичних мотивів, це буде дуже негативним сигналом для європейської спільноти і для Сполучених Штатів стосовно рівня демократії в Україні. Тому ці всі рішення, ці всі дії фактично схочують нас до російського сценарію, до митного союзу. Але навіть і ще інша є сторона медалі. Давайте вже закінчувати. Дуже швидко. Дуже швидко. Фактично це призведе до того, що демократія в Україні звернеться, і це буде стосуватись кожного українця. Тому що якщо позбавляють Власенка мандату, то у вас відберуть і квартиру, і земельну ділянку, і у вас немає жодних спасибі. Прав. Дякую. Дякую, пане Павло. Дякую, Сергію Петровичу, що були з нами. Залишайтесь ТВ і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.